Мої шанувані, в ефірі програма «Зустріч для вас». Коли я особисто шукаю героя для цієї програми, я шукаю людину, яка буде цікава перш за все мені. Ну і сподіваюся, що відтак і вам. У нас у студії відомий лікар, ортопед-травматолог, але я, напевно, додала би ще би, сказавши, що він син свого батька. У нас у студії Ян Касьян. Вітаю вас. Добре. Ян, багатьох відомих дітей, відомих батьків ображає те, що їх порівнюють з батьками, мовляв, прізвище тисне, я самостійна одиниця і весь талановитий прекрасний, дивіться на мене. Вам прізвище в житті допомагало чи навпаки, знову ж таки, авторитет батька заважає? Та ні, я не думаю, що заважає, навпаки, мабуть, допомагає. От, цьому є свої плюси великі. Це і в повсякденному житті, і точно так же в роботі. Двері різних кабінетів прізвище дозволяє відкрити? Ну, я стараюсь поменше відкривати, але я думаю, що дозволяє. Наша з вами розмова, традиційно, коли ми запрошуємо героя, всі знають, чим він займається, які він у роботі, і хочемо подивитися на більше таке особисте життя, деякі в побуті, з рідними, з друзями. Наша розмова буде дещо інша, специфічна, тому що і цей факт мені приємно, що ви не приховуєте. Родина вашого батька і мами, ви всиновлена дитина. Так. Часто діти кажуть, що, по-перше, або А, діти не знають, Б, коли знають, то інші діти, їх однолітки, так би мовити, травлять. Як вам на вашому особистому житті коли-небудь хтось вас образив, в цьому плані? І як бути дитиною відомих батьків? Ну, ніхто мене не ображав, але дійсно те, що я не рідний син, я знав від однолітків, від однокласників. Не від батьків? Ні, ні. Це я вже прийшов потім, вже вдома. Скільки було років? Ну, вже не пам'ятаю, але я думаю, десь клас 5-6, мабуть. Да, да. Така завелася, як обично в школі, така перепалка. Угу. І... Додому біг запитати, да? Поспішав? Ні, не біг. Ні. Ні? Ні, я це якось так спокійно, чесно кажучи, переніс. Можливо, я спочатку не передав уваги цьому, але прийшовши додому, то спитав у мами. Те, що батька завжди не було. От. У мами, напевно, шок? Ну, не буду обманювати, не пам'ятаю, але вони все розповіли і абсолютно це прийняв. Ну, це мене не вразило, чесно кажучи, тому що їхні відносини до мене. Ну, я їхній рідний син, був для них і остаюся. Так що, я знаю, вашу маму відкрив секрет, да? Можна що? І поза очі, коли вона говорить про вас, про ваше особисте життя, про якісь проблеми, там, ми про це поговоримо там, з дружиною чи з онуками, вона це переносила дуже тяжко. Ви її і справді, тобто і справді, як мати на рідну дитину. Я коли на неї дивилася, з нею спілкувалася, мені було це, ну, приємно, тому що далеко не в кожній родині, да, не кожні батьки, не кожна дитина сприйме ту родину, куди вона потрапляє. Я думаю, що в цьому плані я подумала про себе, що вам пощастило. Ну, то один раз у нас була розмова така з моїм запитанням, і більше ми на цьому якось не зациклювалися, і більше розмов не було абсолютно. Просто знав собі та і все. Ваш єдине, батько... що вона хотіла, питала, а хотів би побачити, чи не хотів би побачити. От. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, відповів, що бажання немає. Зову крові не було? Ні. Ваш батько, ви вже сказали, завжди був зайнятий. А хто був прикладом? І хто був в родині цербер, да? Хороший поліцейський, хто поганий? Ну, звісно, поганий мама, хороший папа. Ні, чому? Бачив я його, ми пересікалися. Як-не-як, жили в одному будинку. От, пересікалися, але постійно на роботі саме чаще ми разом були, коли була відпустка. От, тож, якщо ми відпустку їхали, то їхали вже куди там, Крим чи в Карпати, і постійно були разом. А вдома, да, ночі прийоми, днем робота, в обід опять прийоми. І так воно. У я батька прийшов, були батько свої прийшов. Правила виховання сина? Оце тобі можна, а оце зась? Ну, в школі, мабуть, не було. В школі цим займалась тільки мати. Угу. От, і рукоприкладство, я, чесно говоря, від батька не пам'ятаю. Ну, і... Да, да. От, так що... Це означає, що мама давала по попі, ні? Да. Більшості, да. Та не більшості, вона за що отримував наганяю? За двійки? Це, ну, як в школі, двійки, іноді брехні.
От, батько займався цим, вірніше, лікував це дуже просто. Він йшов до школи, він дуже гарно рисував. От, малював такий великий плакат, от мене брехуна, підписував і ніс в школу, вішав біля класу, щоб всі читали. От, так що от такі в нього були. Це от впливало? Ну, мабуть, да. На якийсь період. Ну, принаймні, чесно. Так що оригінально він це робив, да. А які в побуті родина Касінів, тому що, я думаю, що більше заглядали на вас у вікна, так би мовити, а насправді вдома, ну, умовно кажучи, да, замість банки там трьохлітрової чорної ікри стояла там, не знаю, цибулина, середини картопля, так? Ну, тому що, правда, про вашу родину ходять багато легенди, комусь здається, що у вас були мішки золота і мішки грошей, а насправді, може, було й по-іншому. Ну, я не думаю, що на чимось так особо відрізнялось. Ну, певно, що був достаток. От, ну, перші джинси в школі в кого були? У вас? Ні. Ні. Мама не дозволяла, я ходив в школьній формі. Але ходив в школьній формі, всі ходили в рижі, я ходив в синій. Тоді ще повні з Москви передавали. Оце чим було таке отличчя між школярами, от, ну, сверстниками. То, що, тоді, ну, я не пам'ятаю, пам'ятаєте, така була форма, невзрачна. А в мене, страшна. Да, а в мене синя була трошки, ну, поліпше. От, так що я в формі проходив, мабуть, усю школу, а тоді костюми. В джинсах я в школу не ходив. Було таке, що, ну, я знаю, що я особисто через це пройшла, оцей такий тиск батьків в плані того, що на тебе дивляться, в тебе отакі-такі батьки, і ти не маєш права там підвести прізвище. В школі, не дай Боже, те, що можна дітям, тобі ні. У вас було, батьки казали, що, ну, слухай, ну, ти Ян Касьян, і тобі не можна отого-того, тому що це позначиться, да, на батьках, що про нас будуть говорити, люди на нас дивляться. Це, ну, з сторони батьків такого не було, але у нас був клас такий, а клас дуже багато, там було дітей, медпрацівників, скажімо, лікарів. От у нас там 5 чоловік було. То нас постійно вчителя, директор школи казав, ви ж, каже, особий клас, ви ж тут, каже, дітвора лікарів таких. І у нас, до речі, були такі лікарі, як Данилець, Олег Аркадійович. Я тільки подумала про нього. Так, да, Коробейник Валерій Семенович, такий за поліклінікою, то, каже, ви ж держіть прапор. От, так що, а з сторони батьків абсолютно звичне воспитання не було такого, що ти там Касян, ти там Миколаєвич, ти веди себе так, не так, як остальні. Ні. Багато говорили про вашого батька, про те, що, зокрема, він залишився жити у Кобляках, хоча для нього були відкриті, так би мовити, всі двері в Радянському Союзі. Вдома це обговорювалося. Мама пхала батька десь поїхати, пам'ятаєте? Ну, пхала. Пхала. Чи просила, чи пхала, як правильно сказати. Да, були пропозиції, але тільки розмова була така більш серйозна, це за Москву. От, але з батьком такі розмови закінчувалися. Коротко. Коротко, так. Да. Це матючок. Да, і все. Да, і все. Да. І Кобляки цьому... і нікуди, да, не їдемо. Да, да. І про це дуже довго ніхто не говорив потім. Є ще одна така, чи то правда, чи то легенда, зараз ви розкажете, що свого часу батькові запропонували дати звання Героя України, але за це попросили хабар. І він сказав, що за таких хабарів він давати не буде. Правда чи ні? Ну, не буду обманювати, не знаю. Свій час чув, що хотіли йому дати заслуженого лікаря в Вірменії. От, то, що ми туди свого часу частенько їздили. От, але не за хабар, тоді там, мабуть, робилося трошки інше. Це зараз за хабарі, раніше це все за знайомство, от, я думаю. От, але він відмовився. От, чого не скажу, але таке було. Правда, що, ну, всі знають, що до батька приїздили лікуватися і всі космонавти, і актори, і працівники ЦК. Казали, що ви приходили додому, дитина, зі школи, а за столом сидить, ну, якийсь там герой Радянського Союзу, там якийсь космонавт. Для вас це була звична справа? Так, да, повірте, в школі в мене ще звично всі вчителі питали, хто у вас був сьогодні, хто у вас був вчора. Ага, випитували. Я це, да, так спокійно розказував, але для мене дійсно це було. Ну, там Баталов приїжджав, сиділи в дворі, ну, обична людина, як ви кажете, їли ту саму картошку, сало, а не чорну ікру. От, і Гречко прилітав до нас у місто, сідав на стадіоні, точно так же вони приїжджали до нас, Гречко і Попов були в нас в дворі.
Ну, пофотографірувався та й все. А хто запам'ятався з приємної точки зору? Із відомих людей? Ну, та з приємної, мабуть, всі, тому що люди настільки були тоді прості. От, не було в ніяких стельмах у нас був. От, і дуже часто чогось він більше запам'ятав, то що казки читав. От чогось я запам'ятав таким. Вашу родину пов'язують, принаймні пов'язували до цього дня, дуже тісні стосунки з одіозним виконавцем. Я знаю, що ви куми. Він був почесним громадянином Кобиляк, був почесним громадянином Полтави. Я говорю про пана Кобзона. Те, що відбувається зараз, хтось може казати політика, не політика, у нього є дуже така голосна позиція відносно України. Як зараз? Чи хоча б принаймні зізвонюєтеся? Спілкується. Спілкується. Телефону. Він не відмовляється? Ні. Політику з ним мама обговорює? Ні, абсолютно. Просто не торкаєтеся? Да, і я в неї питав, кажу, він питається якось тебе, там щось перепитається, питає. Ні, ні. За це розмову ніхто не веде. Ну, принаймні, серед такої кількості мільйона знайомих, яких у нього є, він не відмовляється. Коли традиційно так, на жаль, буває серед людей, коли людина помирає, більшість тих, хто називав себе друзями, вони відпадають. Вашу родину це оминуло чи ні? Я думаю, що ні. Вже відпала велика більшість тоді, коли вже батько хворів. От останні півроку, рік, от коли він вже і не приймав, і, грубо, якісь такі вже рішення не міг. Чи їсть там рішити, чи ще щось. Угу. А тоді вже почали вже так от явно. Всипатися. Да, явно вже. А це було видно по тому, що він був на центрі і по кількості відвідувачів, тобто провідувачів, чи як правильно сказати. От, повірте, там останні місяці було дуже мало. От. І він це розумів, і його це гнітило. Гнітило. Угу. Його можна було врятувати? Ну, якби він хотів, я думаю, так. Ви хочете сказати, що він просто відмовився лікуватися, займатися собою? Ну, це він прямо казав, і лікарі, які приїжджали, це ні для кого не секрет. Були можливості, той же саме пан Кобзон і в Москву казав і приїжджати, і обстежуватися, якщо якісь треба робити маніпуляції. А чого так? Ну, він нічого не хотів, і опять же таки з характером щось рішити, взяти його там, посадити машину, зв'язати, відвезти кудись. Неможливо було, так. Угу. І він ото так потихеньку угасав. Ну, робили на своєму рівні, що могли. От, коли придавлювали, коли такий в нього був стан такий спутаний, то ще щось могли робити. Коли він трошки відходив, от, то казав, не треба ні капельниць, нічого. Ну, не хотів лікуватися зовсім. Свою останню розмову з ним пам'ятаєте? Ну, таку серйозну розмову, я би так сказала. Та серйозних розмов не було, але... Він переживав, так, що... чи вдасться вам робота, що він на вас залишає центр, як і що робити? Ні, ми останній час просто ми ж з матір'ю чергували. Ніч вона сиділа біля батька, ніч я. То просто розмови були про... Спогади? Так, да, спогади. Більше, да. Його минуло так. У нього було якесь правило, яке він вам передав, уставлені до людей, ну, зокрема, до пацієнтів? Це те, що, ну, таке залізне правило, золоте. Ну, залізне правило – це, мабуть, добро, а друге правило, якщо не можеш чи не знаєш, не братися. Не братися. Оце він такий був на щось цього, каже, не розумієш, не знаєш, каже, просто не трогай, та й все. От. Оце таке. Скільки сьогодні в день приймає Ян Касьян пацієнтів? Ну, по-різному. Ну, чоловік 40-45. 45. Я думала, що під час і Майдану, і військових дій, ну, повідпадає, так би мовити, чесно. Я зараз собі подумала, що 10, ну, це добре. Ні, ну, відпала більша половина. Раніше ж прийоми були такі, що і по 80, і по 90, як батько приймав, то і по 200 було. А після 14-го року це все різко схлинуло. З колишнього Радянського Союзу ризикують їхати? Ризикують, але бояться. Бояться, да, дзвонять. От дзвонити, дзвонять, питають, але питаємося об'яснити, але так, пізніше, кажуть, трошки у вас там наладиться. Тим більше наша Полтавська область така близька
до Дніпропетровської, а там така інформація йде, що трошки інше, чим є на самому ділі, і бояться люди їхати. Але приїжджають, приїжджають з Москви, з Росії обично це жінки, чоловіків не пускають, білоруси приїжджають, Кого вам довелося приймати вже як лікар без батька із відомих людей? І приїхали тому, що знали, що ви його син, і значить, ви зможете. Ну, цим похвастатися не можу, щоб ось прямо таких відомих людей. Ну, я навіть не скажу. Вас ображає, коли вас порівнюють в роботі з батьком? Наприклад, пацієнтка лікувалася, що у тата приїхала, а каже, а от батько робив не так. Да, батька 30 років, да, було по-другому. Ну, на що я відповідаю, ну, 30 років вже ж пройшло, вибачте, такий певний час, і вишкажу, зовсім інше стало. Є таке, є. Ну, ображатися, ну, мабуть, неприємно. От, але що є, то є. Центром займаєтеся ви, чи ви і мама? Та більше мама, напевно, я приїжджаю тільки на прийоми. От, а прийоми відбуваються не кожного дня? Кожен день. Кожен день. Ну, два рази значить, в день. Значить, і ви займаєтеся тим щодня? Ні, ну займаюся, да, прийомами щодня, але обслуговування і все остальне, то це на плечах матері. Да. Тобто, я думала, що вона вже так вдома це тихенько сидить, а вона ще при роботі. Ні, ну, вона тихенько сидить, але вона наблюдає, вона приходить, дивиться. Да. З мамою вести справи можна? Чи ви якось так розводите по-різному? По-різному. По-різному, да. Ну, вона жінка емоційна. Емоційна, так. Да, і вона ж, бачите, час міняється, зовсім інший підход вже, і до хворих стараємось робити. От, але деякі нюанси у нас такі є, що не согласні один з одним. Каже, що ваш тато, приймавши в день, да, 200 пацієнтів, для того, щоб зняти якусь напругу, міг випити чарчину. Ну, у вас теж є це правило? Ні, немає. Немає. Я, чесно кажучи, не знаю, коли він встигав це все робити, і приймати, і на роботу їздити, і ту ж саму чарчину приймати, а то й не одну. От, і коли він встигав, для мене це загадка, чесно кажучи. От, тут, вроді би, такий, я б не сказав, що прямо так навантажений. Ну, буває там, я не без цього, але... Ну, судячи по вашим фотографіям в інтернеті, ви любите подорожувати. Так, так, саме це стало для мене. Які країни ваші улюблені? Куди хочеться? Повернувся б знову і знову? Ну, окрім Кобиляк. Ну, повернутися Чехія, Польща, чогось так. От, в Голландії були. Дуже сподобалося. Не тому, що там якесь Амстердам, місто незрозуміло. Ми багато об'їздили села. От, наскільки там красиві села. От. І порівняли з українськими? Ні, я їх з українським не міняв. Там зовсім інше воно все. Але наскільки все красиво, ухоже, ну таке дивишся, як на малюнку все. Дійсно дуже гарно. Окрім роботи, машиною, то... подорожей, що, чим ви ще живете? От ваш батько писав вірші. Ви що ваше? Яка ваша родзинка? Чим ви відрізняєтеся від своїх батьків в такому разі? Ну, я не пишу вірші, не малюю. Ну, стараюся з дітворою якось більше бути. У вас двоє синів? Скільки? Троє? Троє вже? Ага, ти просто ще найменшому скільки? Два місяці. Два місяці? А, через те й не знаємо. Ну, я вас вітаю. Хотіли донечку, напевно, чесно? Так, але нічого. Ну, принаймні, є досвід виховання двох синів. Ви так само їх соромите, як ваш батько? Ну, я розумію, що не малюєте, але у який спосіб ви виховуєте? Ви щось перейняли із виховання своїх батьків на своїх перенесли? Ну, мабуть, я з ними общаюся більше, ніж батько зі мною. От. Ну, і розмови в нас, ну, як вам сказати? Ну, батько рідко зі мною говорив на якісь серйозні теми, а я з дітворою стараюся їм об'ясняти, говорити. Іноді популярно, іноді не дуже, тому що вони не слухаються все. От. І об'ясняти вже на їхній мові. От. Ну, але, мабуть, це не дуже доходить до них, скажімо так, не виходить все. Ви демократичний батько? Ну, я думаю, так. Да. Це погано? Так. То, що сідає на голову. А, маючи, скажімо так, зайву копійку, балуєте їх? Балую. І розумієте це? І розумію. І нічого не можу з собою зробити?
Я уявляю, що ви, мабуть, наскільки вони хитрі, наскільки вони хитрі, наскільки вони це все так роблять, то відмовити їм. Ваші діти сьогодні, ну, знову ж таки, це не секрет, у вас другий шлюб. Чи налагодили стосунки з першою дружиною, чи не були діти розмінною монетою при розлученні? Як сьогодні? Діти з вами чи з дружиною? Чи у вас настільки все демократично і цивілізовано, що і там, ну, і там? Ну, діти з матері своєї, я їх на вихідні забираю. Ну, доволі, подорожуєте разом з ними, я бачила, да, теж? Доволі часто з ними буває, коли вони у нас в місті жили, зараз вони переїхали в Полтаву. Так-то ми кожен день зустрічалися, зараз набагато рідше, ніж хотілося б. Ну, перші там роки то якийсь шантаж був, мабуть. О, зараз трошки змінилося. На дітей вплинуло розлучення батьків? Ви намагалися згладити оці гострі вугли? Ну, до сих пор намагаюся згладити. Ну, я думаю, що, ну, вплинуло ж, мабуть. От, але... Скільки їм зараз років? Ви вже говорите з ними про якісь такі серйозні речі? Так, да, да. Старшому Андрію вже 13 років, Олексію 10 років. От, так що я з ними розмовляю на різні теми. І вони такі іноді питання задають, що думаєш, як їх відповідати вірно. Вони знають, чиї вони онуки? Вони розуміють, знають, вірніше, чиї вони онуки? Знають, і їм це подобається, особливо, коли питають. А це ваш дідушка? Угу. Вони такі зразу дзвонять, а от мене сьогодні спитали, чи це мій дідушка чи ні. Ну, продовження династії планується? Хтось із них цікавиться спинами і здоров'ям людей? Та ні, поки що не цікавляться, але так потихеньку націлюємо. Націлюємо по школі. На медичні такі, так? По предметам, так. Але, ну, заставляти я, мабуть, не буду їх. Якщо самі захочуть, підуть, а не захочуть. Ну, я думаю, що хоч із трьох синів, хоч один. Ну, я думаю, хтось один повинен. Хтось один же. Так, повинен. Ну, хлопці добрі такі по натурі, так що я думаю. Ну, та й ви не злий. Чого ж би вони повинні були бути злими? Ну, ну, от. Може, комусь вдасться. Продовжити династію? Так. Ну, ви ж розумієте, що до певної міри вони навіть не мають права відмовитись від того, що це певний такий хрест в хорошому сенсі цього слова. Прізвище зобов'язує. Життя зобов'язує. Ну, знаєте, може, і не можна це казати, і не потрібно казати, але в них зараз зв'язана... Тобто цей хрест такий, мануальна терапія, тобто це заробітку. Угу. Такі в них, дивлюсь, мислі, що от якщо я буду займатися мануальною терапією, я собі можу дозволити те-те-те. Яхта, літак, от, і оце острів. Так, і це в них, дивлюсь, такий, от, чогось, цю сторону якийсь такий в них. Чогось? Це ваше виховання? Це вже ви не допрацьовуєте? Мабуть, ви мабуть, балуєте? Мабуть. Балуєте? Що бабуся з цього приводу каже? Чи вона ще більше їх? Ні, бабушка каже, я буду балувати, каже, а ви займаєтеся своїми. Да, моя задача – балувати, так, і кормити, все остальне ваше. Золоте правило. Яким бачите себе через 5-10 років? Ну, не знаю. Думали? Ні, ні, не думав, чесно кажучи. Не плануєте життя? Ви живете сьогоднішнім днем? Ні, не сьогоднішнім. От, але яке буде, що буде завтра, післязавтра, ну, не знаю. Не знаю. Вашого батька, я чомусь думала, що років 5 немає, так собі ви сказали, що немає 8 років. Час летить дуже швидко. І як думаєте, його не забудуть через тих же 10 років? Будуть знати, хто такий Микола Касьян? Ну, я думаю, да, тому що я працюю в відділенні, і дуже багато таких літніх людей приходить років по 70, по 80, які ще діда пам'ятають. Угу. От, і майже всі, хто йде з тих країв, Бережнівка, Бутенки, то перша розмова, навіть не те, що в них там болить, щось там в них трапилося, а от ми повним того діда і повним батька. От, так що думаю, що нинішнє покоління теж будуть його повнити, він добра дуже багато зробив. Що вам із хвороб вдається, ну, найпростіше? Чи так не можна сказати? Та я думаю, так, да, тому що вони настільки всі різні. І... по-різному все трапляється, але найпростіше ті ж самі сколіози, остеохондрози, кіфози. От все остальне потрібно більше часу. От. Наша програма, на жаль, завершена, але наостанок ви самі собі щось побажаєте. Програма залишиться вам на пам'яті, і через років 5 подивитеся на себе, подумайте, треба побажати собі щось іншого. Що скажете самому собі? Ну, я навіть не знаю, що собі побажати.
От, ну, собі побажав би, напевно, це здоров'я моїм дітям. От, щоб хтось із них зайнявся цією професією. Ну, та й щоб батьки жили якомога довше. От, все, мабуть. Я приєднуюся. Приєднуюся до цих слів. Вам побажаю не бути таким скромним. І прізвище на вас не тисне, воно вам пасує. Не тисне. У нас у студії був відомий лікар, відомий син свого батька, відомий житель міста Кобиляк. Ви ж ще житель Кобиляк, так. Правда? Ви ж так. Не зрадите їх? Я думаю, ні. Це вже моє побажання від мене. Будьте з нами, не перемикатися. Ян Касьян був нашим гостем. Це телеканал «Тава». Ми працюємо для вас. Пам'ятайте, це будьте з нами.